зустріч двох диктаторів. Сподіваємося дізнатися в заступника головного редактора телеканалу «Дощ» Дмитра Єловського. Він з нами наживо. Дмитре, офіційної інформації про підсумки зустрічі обмаль, та всіх цікавить, що просив Лукашенко і як він буде відпрацьовувати нову допомогу від Москви. Так, і, зокрема, чи справдиться припущення багатьох аналітиків, що Білорусь увійде в якимось чином до складу Росії? Там происходит что-то сейчас? Я вот ничего не слышу. Тихо. Ну, ми спробуємо зв'язатися з Дмитром трошки пізніше, я так розумію, так? Не готово технічно цей зв'язок. Ну, тим часом...